Так, ми повертаємось, і це півфінал 19-го всеукраїнського благодійного дитячого фестивалю «Чорноморські ігри». Ми вже побачили виступи понад 50 неймовірно талановитих українських дітей. Дітей, за якими співоче майбутнє України, і це майбутнє обов'язково буде світлим та успішним. Просто зараз в одній дуже таємничій кімнаті точаться дуже таємничі і гострі дискусії, я думаю, з приводу того, хто з вас має потрапити у фінал. О, і дуже скоро ми про це дізнаємося. Слухай, ну це не факт насправді, тому що, можливо, наші члени журі вже визначилися і одноголосно проголосували за трійки фіналістів. Такого не буває. Думаєш? Такого ніколи не було. Про те, що відбувається в цій кімнаті, ми з вами навряд чи колись дізнаємося, але те, що дуже скоро ми дізнаємося оці трійки фіналістів, які завтра будуть виступати, це точно, дуже скоро це станеться. Ну а поки настав час переходити до концертної програми півфіналу Чорноморських ігор. І відкриє її співачка, яка сама не так давно була учасницею цього фестивалю. Вона брала участь у телемарафоні для дітей заради майбутнього, а зараз повертається на сцену Чорноморських ігор, але вже у вигляді зіркової гості. Готові зустрічати? Тоді зустрічаємо Даніела! Ваші оплески! Навколо кидають зорями, я оберну своє щастя дотиком, що біля мене пухнастим котиком, і сонцю впасти забороню. Коли навколо кохають, вже не марить долями. Я помандрую на власні пошуки, сховаю віру під парасолями і світло вкрасти забороню. Бажаю усім учасникам фестивалю співати, любити, творити, мріяти
і щоб ви завжди перемагали. Разом до перемоги! Угу! Ну, а ми продовжуємо концертну частину сьогоднішньої програми «Чорноморські ігри». Це не просто улюблений фестиваль для всіх талановитих діточок нашої України через свої масштаби, через професійність організації. Тільки тут, за лаштунками «Чорноморських ігор», у всіх є можливість позустрітися, сфотографуватися і поспілкуватися з величезною кількістю зірок. Ну, до речі, так, цього року на нашому фестивалі абсолютно рекордна кількість популярних артистів буде брати участь. І що дуже приємно, і вам на перспективу теж, вони, більшість з них, до речі, випускники «Чорноморських ігор». Слухай, Машуня, мені здається, що можна так сказати, майже про всіх зірок української естради, української сцени. Це круто, з 98-го року, як-ніяк, знаєш? Тільки уявіть, але при цьому, до речі, зовсім не всі зірки нинішньої української сцени були переможцями «Чорноморських ігор». Серед них є і фіналісти, і півфіналісти. Ну, до речі, так, ця відома нині артистка лише кілька років тому була конкурсанткою «Чорноморських ігор», і двічі вона зупинялась отут, на стадії півфіналу. Цю артистку ми дуже скоро побачимо на нашій сцені, ми її очікуємо. І як вона сама зізнається, можливість поспілкуватися з зірками, за лаштунками «Чорноморських ігор» і взяти від них енергетику, надихнутися їхніми порадами та їхніми виступами, це і було дуже важливим на шляху досягнення успіху. Ви готові? Єй! На сцені «Чорноморських ігор» Крилата! Побачення з кошиком зірок на стелі. Не треба телебачення, його нема в мотелі. Режисерет і фільм малює там пастелі. Як з'їде наш автомобіль крізь терний тунель. Звучання нот співає мені на саунд в акапелі. Літає по моїй весні, ніби на каруселі. Не передбачити майбутнє, ми одні оселі. Щовечора світло відсутні, твері повні столі. Чекай мене у хибі, малюй моє ім'я під вікнами. Сотні заходів у очах мій люби. На мого тині мало тіпа в перехожих люди. Сміялися і мріяли пасти покірно в груди. Самі зірок посіяли лиш спогади повсюди. На стелі розливаються некохані етюди. Мажорні ноти хвилями беруться до застуди. Виток в один кінець надії все знайти свій другий. Чи ти хотів звести все на нівець? А як же любов, друже? Дякую. Я в свою чергу хочу подякувати «Чорноморським іграм» за те, що колись я виконала свою першу авторську пісню, беручи там участь. А сьогодні я вже продовжую разом з вами свій великий творчий шлях. Діти – це наше майбутнє, а «Чорноморські ігри» їм допомагають та розвивають його. Скадовськ – це Україна, Херсон – це Україна. Слава Україні! Героям слава! Дуже дякуємо на сцені «Чорноморських ігор» Крилата. Дякуємо тобі за участь. Ще гучніші оплески.
Друзі, у наступної нашої зіркової гості теж спочатку був виступ на Чорноморських іграх, потім шосте місце на дитячому Євробаченні і вже професійні кліпи. Ну і виступ разом із гуртом «Без обмежень» у телемарафоні для дітей «Заради майбутнього». В його межах, до речі, було зібрано більше 2 мільйонів гривень для благодійної платформи «Діти Хелп». Ось нами виходить черговий доказ того, що Чорноморські ігри – це надзвичайно важлива сходинка на шляху здійснення мрії для кожного артиста. Я бачила, тут є плакати з її іменем. Можете піднімати, я точно бачила, що цей плакат тут є. Зустрічаємо у нашому ефірі Олена Усенко під ваші бурхливі оплески. Отак! Загубись тому, чого немає. Витримай все, ти зможеш, точно знаю. Я вірю в тебе, стоїш на цьому фронті. Тебе не зламати, з тобою сила волі. Не розірвись, ти на дрібні шматочки. Просто дави, ти на опори точки. Та в своїй останній зі мною розмові точно ти знайдеш силу любові. І танцювали напроти вікон відкрити, забували про те, що година кида, і малювали ми пальцями постелі, та чекали, доки новий світанок прийде. І танцювали напроти вікон відкрити, забували про те, що година кида, і малювали ми пальцями постелі, та чекали, доки новий світанок прийде. Ти у своїх бажаннях силою будь, ти зможеш, точно знаю. Стану для тебе залізною стіною. Ти виграєш, виграєш у цьому бою. І танцювали напроти, бігло відкрити. Забували про те, що година гіда. І малювали ми пальцями по стелі. Чекали доки новий світанок прийде. Дякуємо тобі за те, що долучилася. Браво! Дякуємо. Дякую, Чорноморські ігри. Дякую, організація «Таврійські ігри», за те, що ви робите цей неймовірний фестиваль. Це дуже зараз важливо це робити. Діти, ви неймовірні. Хочу вам побажати, щоб ви вірили у себе, щоб ви вірили у свої мрії. А батькам хочу сказати, вірте у своїх дітей і підтримуйте їх. Дякуємо, Олена Усенко. Ну що ж, зараз пропоную поговорити про те, що чекає на вас в найближчому майбутньому, тобто в продовженні цього фестивалю. Насправді, вже за лічені хвилини ми дізнаємося імена фіналістів. За правилами Чорноморських ігор ми розуміємо, що це буде по 3 фіналісти з кожної категорії. І саме з цими фіналістами ми побачимося у фіналі фестивалю «Чорноморські ігри», який відбудеться на секретній, безпечній локації. Ми розуміємо, що від наших ворога
можна чекати чого завгодно, тому ця локація, безперечно, буде з великим укриттям, яке в разі чого може вмістити і всіх учасників, і всіх гостей фестивалю. До речі, більшість гостей фестивалю та гала-концерту фестивалю «Чорноморські ігри» – це родини переселенців із Херсонщини. І це дуже і дуже правильно. Команди «Чорноморських ігор», благодійного Таврійського фонду, благодійної платформи «Діти Хелп» від початку повномасштабного вторгнення організовували чимало заходів на підтримку дітей саме з цього регіону. Наприклад, проєкт «Святий Миколай дітям Херсонщини», в межах якого вдалося зібрати кошти, придбати і привезти дітям на Херсонщину понад 850 рюкзаків зі смаколиками, павербанками, ліхтариками та іншими корисними речима. Ну і було проведено безліч культурно-мистецьких заходів як в Києві, так і на деокупованих територіях. І в багатьох з цих проєктів активну участь брала співачка, яку ми просто зараз будемо зустрічати на нашій сцені. Тож, по-перше, дякуємо їй за активність. Ну, а по-друге, вітаємо її на сцені «Чорноморських ігор». Зустрічайте, Дімарія! Ваші оплески! Іду до тих, кому чуже, сама себе не пізнає. Ніхто серце не оберігає. Нащо так собою? Ночей дівчинонька плакала, не спала. Місяць каже, то є доля, яку не пізнала. Пам'ятаєш, як востаннє весна завітала. Через неї тепер сльози витирає мала. Покохала, покохала, не того поламала. Було мало тих пригод, рахувала. Мало тих пригод.
проєкту Genius. Сьогодні дуже складний час, і ми повинні пам'ятати про щасливе майбутнє. А наше щасливе майбутнє – це ви, діти. Ми хочемо підтримувати вас задля нашої найскорішої перемоги. Дякую. Дякуємо! Ну, а наша наступна зіркова гостя вже, можна сказати, без перебільшень, увійшла в історію Чорноморських ігор. 2 роки поспіль вона виборювала першу премію. Спочатку у молодшій групі вокалісток, а згодом у середній. Ну, перемагала вона під своїм справжнім ім'ям – Даріна Красновецька. А тепер ми знаємо цю співачку під сценічним псевдонімом. Ну що, зустрічаємо на сцені Чорноморських ігор Даріша! Сюжетів про парочку з міста, зізнання, зітхання, тілі-тілі-ті, сопрото, що то ще що, коли вони впали в любов. Ми цілувалися під вінницьким дощем, тобі було 17, а мені не було ще.
дощ пройшов і сонце встало, але для нас з тобою то нічого. Я безмежно щаслива бути сьогодні тут і в першу чергу хочу подякувати нашим захисникам за можливість бути сьогодні на цій сцені, за щасливі очі дітей, учасників, для яких цей фестиваль став частинкою щастя у наш такий нелегкий час. Я маю велику надію, що наступний фестиваль відбудеться у вільному українському Скадовську. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо тобі, Даріша. Даріша на сцені Чорноморських ігор, але вже в якості зіркової гості. І це насправді неймовірно. І дуже круто те, що зараз, в принципі, українська музика переживає такий підйом, бум, що в трендах реально своє і рідне. Так, а по-друге, я б навіть сказала, що це ще важливіше, те, що зараз з'являється дуже багато молодих і дійсно потужних артистів, які вже заявили про себе на весь голос і мають вже чимало прихильників. Ну що ж, зараз на цю сцену вийде хлопець, який зловив першу хвилю популярності на своїх перекладах всесвітньо відомих хітів. Але на даний момент у нього вже вистачає і власних пісень. І звучать вони теж точно не менш фірмово. Ну і я впевнена, що дуже скоро у нас буде можливість побувати прямо на його сольнику в Києві. Але сам він говорить про те, що проміняв би навіть олімпійський для того, щоб виступити на невеличкому майданчику в своєму рідному українському Маріуполі. Віримо та знаємо, що завдяки нашим мужнім захисникам цей концерт обов'язково і дуже скоро відбудеться. Ми віримо і ви вірте. Ну а зараз зустрічайте гучними оплесками на сцені Чорноморських ігор Ен Лео! Привіт, Чорноморські ігри! Заспіваємо разом! Прогулятись нам без людей, то холодно так тут, і я не знаю, де шукаю свої квіти у твоєму вікні, та не ростуть вони, як тієї весни. І хочу цілувати, щоб все було окей, а так втомився він з іншими на очей, і я захлина. Знов і знов, та сльози всі вже пролито. На іншу любов, сльози всі вже пролито. На іншу любов, сльози всі вже пролито.
що тебе хтось образить, цього лю кулаки, то вони ламалися надто багато разів. Тому я буду кричати і до біса хруп, слова перемагають. Тільки я програю, я б написав тобі пісню, були б наші слова, ти тільки втратив кон. Все на інші серця, і я заклинаюсь, хочу твою любов та сльози. Іншу любов, сльози всі вже пролито. Найчу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. Найчу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. Почути кожного. Найчу любов вже, сльози всі вже пролито. Найчу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. Дякую. Наступна пісня пов'язана разом із Чорним морем, із Таврійськими і Чорноморськими іграми, тому що вона написана про Чорне море, і хай наш наступний фестиваль буде проходити вдома у Скадовську. Переносимось на берег Чорного моря, поїхали! Готові качнуть? Чужі сліди ранковим штормом їх зітру, свої залишу після у серці море назавжди. Yeah.
корпоративне фест. І сподіваюсь, ми побачимось на цих вихідних. Розбиті наче скло, ми холод і тепло пили, не злилися в одну. Я тону. Дякую, друзі! Ви найкращі! Дякую вам за цей концерт! Ви просто неймовірні! У мене немає слів! Слава Україні! Повернемось в Кадовськ дуже скоро! Дякую! Це був Анлео на сцені Чорноморських ігор 2023. Ну і я хочу повторити, що я щиро вірю в те, що Енлео скоро зможе дати свої концерти і на березі Чорного, і на березі Азовського морів. Так само, як і в те, що Чорноморські ігри обов'язково повернуться в український Скадовськ. Ну, давайте переходити до наступного зіркового гостя. І я знаю, що він не дуже любить, коли його називають останнім романтиком Тік-Току. Але Маша просто у нас любить знущатися над артистами і називати їх так, як їм самим, ну скажімо так, не дуже подобається. Ну слухай, ні, я не підступна, я просто про те, що особисто я дуже скептично раніше ставилася до співаків, які виходять із соцмереж. Так, але зараз все змінилося, і кожен другий виконавець, кожен другий артист звідти саме і вийшов. Тож давайте зустрічати на сцені Чорноморських ігор 2023. Ви готові? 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 Супер! 3, 2, 1, Демчук! Всім привіт! Я зразу бачу, що ви просто неймовірні. Саме сердечко. Поїхали. Я б не казав, але ніхто не знає, коли це мине. Неважливо, як і те, аби з тобою це головне. О-о-о, ти спитаєш, як далі бути, і в той момент я просто візьму твої руки. Всі жахи війни отрути забираю на себе заради мирного неба. Закривай очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе. Темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе. Запалюємо всі ліхтарики на телефонах. Я б не казав, але занадто багато віддав. Проте ти поруч лікуєш від ран. Неможливо описати стан. Твої сльози переповнили б океан. Немає дому, немає куди йти. Згадуємо життя, що було в нас до війни. Повітряна тривога в 4 ранку, 24.02 за місні танку. Закривай очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе. Темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе. Закривай очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе.
темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе. Дякую! Так, а зараз мені потрібна буде дуже сильно ваша підтримка. Це нова пісня, тому я хочу почути вашу реакцію на неї. Ви готові? Слухай, я не вірю, що це випадковість. Так багато втратив та знайшов натомість тебе. Хочеш, я напишу повість, де ніколи злива нас не знайде. Слухай, я не бачив ще нікого краще. Навіть не хочу думати про це. Просто розумів, що готовий на все. Пропоную тобі руку й серце. Мені не вистачить вічності, світ пустій. Ті дотики руйнують мій простір. Дві копти лежності, Купідона всього один постріл. Зупинилося на мить життя, коли ти поруч. На обох одне серця биття. Я тримаю твої руки у своїх руках. Нам не вистачить часу на рік на всіх годинниках. Четвера на п'ятницю бачу у іщих знак. Ти так неймовірно у білому їде так. Трохи за опівніч, поясни, у чому річ. Знов перед очима, наймиліше всіх облич. Поясни, у чому річ. Мені не вистачить вічності, світ пустій. Її дотики руйнують мій простір. Дві протилежності, Купідона всього один постріл. Зупинилося на мить життя, коли ти поруч. На вогок одне серця биття. Мені не вистачить вічності, світ пусті. Ті дотики руйнують мій простір. Ті протилежності, Купідона всього один постріл. Зупинилося на мить життя, коли ти поруч. На вогок одне серця биття. У нас всіх одне серцебиття, друзі. Ви просто неймовірні. Неймовірна енергетика. Найкраща публіка ever. І я хочу сказати телеглядачам, що зараз надзвичайно важливо всім дорослим берегти дитинство наших дітей, щоб вони жили безтурботно та максимально відокремити їх від тих подій, які зараз відбуваються у нас в країні. Я дякую всім, хто наближає нас до перемоги, та всім, хто робить все можливе заради світлого майбутнього наших дітей. Дякую вам. Дякуємо тобі. Це був Демчук, ще один представник молодого покоління української музики. Ну що ж, я тобі скажу, що оце молоде покоління української музики відверто тішить і дарує впевненість в тому, що з нашим шоу-бізнесом все буде гаразд. 100%. Ну, а наші талановиті дітки, виступами яких ми сьогодні насолоджувалися цілий день, переконують в тому, що у України дійсно велике, світле і красиве майбутнє. І будувати його треба буде саме їм. Ну що ж, буквально... Вау, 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 секундочку, да? Зриває нам всю інтригу. Слухайте, буквально лишаються лічені хвилини до того, як ми дізнаємося, хто пройшов у фінал Чорноморських ігор 2023. Ну а поки дамо нашим музичним експертам, нашому журі ще трохи часу для фінальних результатів.
Ну а зовсім скоро, вже буквально за кілька секунд, будемо насолоджуватися виступом артистки, яка точно може вразити своєю різноплановістю. Вона може бути стьобною, може бути веселою, може бути бойовою. І, власне, мені здається, це все і принесло їй таку популярність, яку вона має. Так, але водночас в душі вона дійсно лірична дівчинка. І особисто мені набагато більше подобаються її ліричні композиції. Ну, що я вам скажу, я дуже радію можливості оголошувати її вихід на сцену, тому що в українському шоу-бізнесі стало на одну Машу більше, а мене це не може не радувати. Зустрічаємо на сцені Чорноморських ігор Маша Кондратенко! Люлі-люлі, ворогам покажем дулі, гей-гей, люлі-люлі, не кує для них зозуля. Ой, засвіти місяченьку всі ліса і всі поля, бо шлях буде далеченький, молить віри дівчина. Поки вірим, поки любим, не зламати нас ніяк, болі в людях повні груди, не існує слова страх. Ви готові? Я готові. Повернути кримські зорі. Ви готові? Я готові. Подумки вже біля моря. Ви готові? Я готові. Повернути кримські зорі. Ви готові? Для них сосуля. Дякую, друзі. Я вас дуже сильно люблю. Як настрій? Клас, вже набагато краще. Ви готові далі співати, танцювати? Точно? Не ходи, не ходи, ой, не ходи, не ходи, не ходи.
Дякую, друзі, дякую. Ви просто прекрасні, я вам дякую за те, що ви такі. І обов'язково ми всі дякуємо нашим захисникам, нашим захисницям, які кожен день боронять нашу країну, нашу свободу. І ми разом з вами можемо бути сьогодні тут. Дуже дякую. Ну що, а Ваньку Встаньку заспіваємо? Ванька Встанька! Що таке? Приготуй собі пакет! Ванька Встанька! Вже немає куди йти. Поїхали. Ви казали, що не знали. Ой, як вийшло, як же так. У дібровах ви блукали. Куди бігти, як же так. Ой, ми бачимо ваші сльозки. Страшно вам, аж гай шумить. Треба спалить. Ванька, Встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, Встанька, не піши, вже немає куди йти. Ванька, Встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, Встанька, не піши, вже немає куди йти. Ванька, Встанька, друзі, ви неймовірні. Мрійте. Мрії обов'язково здійснюються. Ніколи не здавайтесь. Ми всі незламні. Ми єдині. Перемога вже близько. Слава Україні! Слава! Браво, браво. Дякуємо тобі дуже за виступ. Це було кльово, ребята. Я думаю, що ви зарядилися. Там автограф-сесія починається і все таке. Дякуємо всім гостям півфіналу Чорноморських ігор. До речі, у фіналі та на галоконцерті фестивалю зірок та артистів буде ще більше. Просто зараз у нас є ще один сюрприз для всіх учасників фестивалю Чорноморські ігри 2023. Готові? Ми вже розповідали, що головну фестивальну пісню цього року створила хто? Співачка Тара Барова. А вона вже тут і знала. Я тут. Діти, увага, подивіться сюди. Я хочу сказати вам, що ви всі особливі. Не зупиняйтесь, мрійте, дякуйте один одному. Давайте зробимо неймовірні оплески всім, хто зробив цей фестиваль можливим. Браво! Всій команді Чорноморських ігор. Ще. Ми з вами разом зараз переглянемо прем'єру нашого відео. Прем'єра! Давай порахуємо. І 30! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прем'єра! Всім об'єднались для кращої долі. Діти сили, свободи і волі. Об'єднались для кращої долі. Так швидко дорослими стали ми. Навчилась крізь темряву бачити сни. Але в мене є крила, але в мене є віра.
і світло в очах моїх назавжди. Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива, квітуча моя Україна. Зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, моя, моя. Розквітай, розквітай, моя, моя, моя. Україна, Україна, Україна. Дідумай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Ціни своє, не віддавай нікому, своє майбутнє тепло свого рідного дому. Ціни думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Ціни своє, не віддавай нікому, своє майбутнє. Можемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Розквітай, дай мені надію. Розквітай, в людях твоя сила. Стане час, ти зацвітеш. Птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, моя, моя. Розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Ану, акапела! 3, 2, 1. Розквітай. Дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, Україна. Виходить, да? Правильно, це ваша спільна прем'єра. Фантастичні учасники, фантастичний гімн, фантастична Світлана Тарабарова. Дякуємо вам! Дякуємо всім! І побачимось вже завтра на фіналі 19-го всеукраїнського благодійного фестивалю дитячого «Чорноморські ігри». До зустрічі!